поліцейських і інших правоохоронних структур для допомоги потерпілим і для стимулювання покарання і стимулювання недопущення такого домашнього насильства зі сторони тих осіб, які це вчиняють. Нами удосконалювалась система реагування поліції. На сьогоднішній день вже повноцінно працює як і система Цунамі, лінія 102 з операторами, система реагування груп патрульної поліції і управління патрульної поліції в місті та на дорогах, яка дозволяє швидко і оперативно реагувати на повідомлення. І буває таке, що коли дзвониш на лінію 102 і зайнято, то голосом Сергія Йосиповича дається відповідь про те, що поліція зараз до вас перетелефонує, всі оператори зайняті. Ну, коли таке буває, тоді один з операторів, який зразу звільняється від вхідного дзвінка, говорить, набирає ту людину, яка дзвонила до поліції. Є така система, вона досить зручна.